Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні настала пора поговорити з дуже цікавою, як завжди, і дуже важливою людиною. Людина, яка і до війни була досить відома, особливо тим, хто переймався питаннями екології. Ну, а під час війни, я думаю, відео з тим колоритним мужчиною, назвемо це так, бо я думаю, бачило дуже багато людей, тому що ця людина пішла служити в Збройні Сили України і при цьому знаходить час для того, щоб ще й підтримувати, так би мовити, людей на місцях. І все це, звичайно, про Павла Вишебабу, відомого українського екоактивіста. Ну а зараз він командир відділення у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Добрий день, пане Павло, чи ти мене чуєш, чи бачиш? Доброго здоров'я, Богдане. Так, чую, але не бачу, ну нічого страшного. Ага, я зрозумів. Ну, а будеш бачити чи ні? Бо у нас тут телек, типу, треба, щоб тебе було. Я знаю, це як ваші режисери налагодять. О, все, супер, ти з'явився, клас, чудово. Дякую дуже, що знайшов час. І, до речі, ти ж досі командир відділення, не, там, може, там не командир бригади, ні? Правильно представив? Нічого, на посаді. Супер. Ну, не буду питати, де ви знаходитесь, це зараз не суть важливо. Просто хотів спитати, напевно, найперше твою думку спочатку як вояка Збройних сил України. Як тобі здається, ну, такий момент? Дії ворога, які ти бачиш на даний момент, і як ти думаєш, чого варто боятися зараз українцям з точки зору саме от... Я розумію, звичайно, що ти там не командуючий Збройних сил України, але ну от навіть на твоєму рівні, я думаю, у тебе є певні міркування. Саме я не питаю про дії Збройних сил України, само собою, тільки про дії ворога. Тому цікава твоя думка. Я думаю, нам насамперед треба своєї втоми боятися, своє втрачення пильності. Коли ми перестаємо ходити вчасно в укриття, і це стосується не тільки людей в тилу, це і стосується військових. 9 місяців все ж таки, ну от наша 68-ма бригада, 9 місяців на передовій. Я бачу, що хлопці і дівчата починають потрохи втрачати пильність, те за собою починаються помічати. Я думаю, це така наша... Ми самі найголовнішу небезпеку несемо, ворог... Я не бачу, щоб він планував відступати, так що я думаю, що нам треба тримати себе в жмені, тримати себе в тонусі і розуміти, що це може затягнутися, тому економити свої ресурси, не втрачати пильність. А от таке питання, тобто у вас ще досі не було ротації, да? Тобто вас не відводили там не на якийсь відпочинок, на так далі, ще поки то досі, от жодного разу. Ні, наша бригада на передовій 9 місяців. Але ж тут відбувається ротація всередині бригади, тобто частина на нулі, частина відходить відпочити, потім вони міняються. Це так нормально працюють всі бригади, наскільки я знаю. Ну і ти зараз, я так розумію, теж там, на передовій. Навіть зараз на відпочинку, от бачите, якщо прапор і світло, значить... Ні, ну якраз світло, ти знаєш... Так, так, кажи, кажи. Так, поруч, на фронті, нас далеко не відбувається. Тобто ми завжди от тебе. Я зрозумів. Просто зараз, знаєш, мені здається, що якраз на фронті у хлопців, коли є генератор, то світло частіше іноді буває, ніж в Києві. Так що це таке питання про світло. Насправді. Ну, я жартую, звичайно, це таке. Добре, я з тобою хотів, насправді, поговорити не тільки про справи військові, про військові ми ще сьогодні, звичайно, поговоримо, але я все-таки хочу нагадати, повторюся, що пан Павло один з найбільш відомих українських екоактивістів. І насправді є про що поговорити. Чому? Тому що... Ну, от, власне, я думаю, ти сам на фронті бачиш, до чого призводять бойові дії з точки зору екології. От як ти це можеш описати саме? От, ну, давай поки що тільки про це, самі бойові дії, назвемо це так. Ну, тут на Донеччині, де ми знаходимося, на Курахівському напрямку, ну, звісно, екологічна катастрофа. Екосистеми цілі рушаться, це і пошкодження ґрунту, він тут весь перелопачений, це спалюються поля. Це спалюються ці донецькі степи славнозвісні, це спалюються ліси, і це ж горять не просто дерева, це руйнується екосистема зі своїми тваринами, рослинами і комахами, часто червонокнижними. На Донеччині дуже багато і рослин червонокнижних. І все це руйнується, і відновити це ну, майже неможливо. От майже неможливо. Це безповоротний процес, ми втрачаємо екосистеми тут на Донбасі, звісно, ціла історія з шахтами, які тут затоплені,
і які також будуть становити ще екологічну небезпеку десятки років. Так що інакше як екологічна катастрофа описати це неможливо, те, що тут росіяни влаштували. До речі, от я не знаю, ти дивився цей фільм Васяновича 18-го року «Атлантида», пам'ятаєш? На жаль, не дивився. Ну от. Я дуже тобі раджу, якщо коли-небудь у тебе там буде час, чи можливість, чи там, не знаю, коли ротація буде, от ти подивись, тому що насправді фільм страшенно, я би сказав, пророчий. Там просто показано, причому дії фільму відбуваються в 2024 році, що характерно, і що ще більш характерно, там показано, що Донбас перетворився просто на екологічну пустку. Ну, тобто, просто там тупо випалена земля, ну, і нічого нема. Наскільки це реалістично, до речі, з приводу Донбасу, враховуючи всі обставини, ми це і до широкомасштабного вторгнення говорили, а тепер то так тим більше. У великій мірі реалістично. З іншого боку, тут є така нова можливість, яку можна використати, і розрушено дуже багато підприємств, це, звичайно, дуже негативно для економіки країни. Але для нас це можливість, як мешканців Донеччини, я родом з Донеччини, щоб кількість підприємств металургійних, машинобудівних і так далі, тут величезна концентрація завжди була, і після перемоги, я думаю, що ми цю історичну помилку Радянського Союзу можемо виправити і розподілити підприємства рівномірно по території України, а не так, щоб тут було екологічне лихо для місцевих мешканців, коли, ну, от в моєму рідному Краматорську 6 заводів було, в Маріуполі величезні заводи, хоча їх всього декілька, Азовсталь, Азовмаш там. Але все одно вони давали велике екологічне лихо. Звісно, це величезна втрата для економіки, для промисловості, але зараз вже я знаю, що частина підприємств переноситься в інші регіони, на Вінниччину, принаймні, я чув, з Донеччини переїжджають маленькі заводи. От це та можливість, яку я бачу, щоб зробити наш регіон більш екологічним після перемоги. Ну, це безумовно, я з тобою погоджуюсь, але тут ж є один аспект інший, на жаль, дуже жахливий. Мова йде, наприклад, про водні ресурси Донбасу. Тобто, ще до війни ми говорили про те, яка жесть відбувається з Кальміусом. Ну, тепер жесть відбувається із Сіверським Донцем, де поруйновані всі водосховища, де просто бої, які, в принципі, продовжуються на даний момент біля Білогорівки, наприклад, фронт же проходить теж по Донцю. Що буде з цим? Тобто, знову ж таки, я так розумію, що дуже велика проблема з тим, що там може просто або стати, ну, просто тупо непитною вода. Ще плюс є питання шахт, які ніхто не відкачує, відповідно, вся ця дрянь пускається в водоносні слої, і, знову ж таки, де воно випливає? В річках. А значить, це означає, що зовсім скоро там та вода буде вже, ну, це буде не вода, а отрута, значить, там не зможуть жити люди. Я правильно розумію перспективу? Я думаю, цілком. Тут ціла має бути державна програма, тому що чого зараз в тих річках тільки немає, від трупів ворогів до купи мазуту, який туди там мастил зливають, це все, що може бути, і сміття туди скидається. Водні ресурси, вони і так тут знесушувались останні декілька десятків років в геометричній прогресії, як і на всій території України, але на Донеччині, зокрема, оце знесушення водних ресурсів, в тому числі там і озер, і боліт, і річок, це все, звичайно, відбувається, і цьому сприяє їхнє забруднення, безумовно. І тому що тут буде знесушення і може бути нестача води, цілком реалістичний прогноз, цілком. Просто тоді виходить без різниці, є підприємство, нема підприємств, якщо нема води, нема життя. Як ми туди воду повернемо? От чому проблема. Тобто, враховуючи, що вона і так забруднена. Чи, в принципі, підприємства в першу чергу і забруднювали. Мені просто цікава твоя точка зору, скажімо, це сміття війни. Воно, скажімо так, це ж не сталий фактор. Тобто, якщо війна закінчується, це можна прибрати. Так само, як і підприємство, чи ні. Просто я от хочу зрозуміти, як це відбувається. Може, ти поясниш мені. От, наприклад, всі кажуть, шахти, це жах, шахти піднімаються. Окей, ну, якась дрянь піднялася, в воду злилася, ну, жахливо. Певний час ця вода нам не питна, але там пройде рік-два і норм. Чи ні? Чи це назавжди? Я не є експертом по шахтам, мої колеги з громадської організації краще в цьому розуміються. Наскільки я знаю, що затоплені шахти, і зробити з них знову не
об'єкт підвищеної екологічної небезпеки, це коштує дуже дорого. Тобто навіть інколи легше його законсервувати і охороняти, тобто якщо нам не вистачить на це коштів. Скільки взагалі приведення в екологічний стан цього регіону після війни буде коштувати, я боюсь уявити. Це, я думаю, значно дорожче, ніж там інфраструктурні проекти типу відбудови доріг. Тобто, на жаль, я так розумію, що цілком реалістично, що Донбас буде знелюднений просто тому, що там неможливо буде жити з екологічної точки зору. І чесно кажучи, от, ну, вибач, те, що ти сказав, що так виглядає, що це простіше там на 10 років законсервувати і все, особливо, якщо там будуть зруйновані міста. Що ці люди, до яких я також відношусь, власне, от тому і питаю. Да, звикли жити в стані екологічного лиха, забруднення повітря, забруднення води, забруднення ґрунтів, але вони хочуть повернутися. Багато моїх друзів мріють Донецьк, Маріуполь, я і там жив і працював. Люди там залишили свою нерухомість, люди залишили там свої спогади, свої бажання туди повернутися. Тому я думаю, що вони будуть готові, звісно, якщо це буде за підтримки держави, відновлювати свій регіон за будь-яких обставин. Добре, тоді ще питання. От наскільки я пам'ятаю, якщо ми вже про екологію, так скажемо, під час війни говоримо, то знову ж таки, от мені до сліз було боляче дивитися на, коли бої йшли, наприклад, в Дельті, ну не Дельті, це я не знаю, там біля Сіверського Донця, там не тільки Святогірська, там все це і Богородичне, і Лиман, і так далі. Це ж дуже красиві місця, там заказники, заповідники, там ну такі красиві були природні ландшафти, ну просто око не відвести. А що з цим тепер робити? Ну тобто мені просто цікаво, наскільки я розумію, є ж таке поняття екоцид. І нам би, я так розумію, треба було б уже це штовхати цю тему з точки зору відповідальності Російської Федерації, тому що це такі бабки. Я так розумію, що Україна, як сама, звичайно ж, не потягне. Плюс я так розумію, що у купи європейських країн уже давно нема досвіду приведення до ладу таких територій. Ну, тут останній такий був, напевно, тільки після Другої світової, чи як? От дуже цікава твоя думка з цієї точки зору. 100%, що тут треба нам налаштовуватись на те, щоб вимагати репарації чи іншого виду грошової компенсації за відновлення всіх цих ландшафтів. Хоча я повторю, екологічну систему неможливо буде відновити в тому вигляді, в якому як була. Росіяни її знищують раз і назавжди. Ми можемо тільки створювати нову екосистему, яка зможе там, в якій зможуть нормально існувати комахи, тварини, рослини, дерева і так далі. От ті всі красиві місця, про які ти писав, і які я також неодноразово об'їздив, це прекрасні святогірські місця, все це уздовж рік, прекрасні ліси. Що з ними зараз? Складно уявити те, що я бачу по відео, по фото, я дещо на іншому напрямку Донеччини, але розумію, що це серйозні руйнування і, знову ж таки, пожежі виникали неодноразово. І наші тут хлопці тушать постійно пожежі, які викликані там всім цим, що летить зі сторони ворога на нас. Все це викликає пожежі. Звісно, люди спочатку рятують людей, потім рятують будівлю, а вже в останню чергу рятують поля, рослини і так далі, і так далі. Тому їм дістається, ну, не менше, як ви розумієте. І нам тут треба, звісно, налаштовуватись на те, щоб вимагати не тільки репарації за всі ті інфраструктурні шкоди, за людські втрати. Нам треба, звісно, і налаштовуватися, щоб в цій угоді, чи що це буде, було прописано якраз відновлення екологічності цього регіону всюди, де були серйозні бої. Це ще не Херсонщині йдуть бої, там також моя мала батьківщина, всі родичі батьків, там зараз серйозні бої біля Каховського водосховища. Якщо там дамба буде прорвана, я просто боюсь уявити, яке це буде лихо. А це дуже ймовірно, тому що там прямо біля цього водосховища, на березі, біля цієї переправи дамби живуть мої найближчі родичі.
і вони мені постійно повідомляють, що вони нон-стопом під обстрілом росіян і просто якимось дивом поки що ця дамба не зруйнована. Тому це колосальні гроші, які ми будемо, ну, це наше зобов'язання вимагати потім від Росії. До речі, хотів тебе спитати, знову ж таки, як активіста в тому числі, а от чи знаєш ти приклади з історії, коли, ну, от приклади приведення до ладу гігантських територій, які були, ну, от, ну, фактично знищені війною? У мене, чесно кажучи, на пам'ять, знаєш такі, що вспливає? Коли, пам'ятаєш, американці агентом Оранж заливали джунглі в'єтнамські? І там досі, до речі, наскільки я пам'ятаю, в дуже багатьох місцях мало що росте і мало хто живе, я би так сказав. Може, якісь приклади, ну, от, таких речей? Після військових дій я не пам'ятаю. В Бразилії, наскільки знаю, великий рух про те, щоб компанії, які повирубували просто... Джунглі, сельву, да. Так, джунглі тисячі гектарів, намагаються добитися від цих промисловостей, щоб вони відновили ліс. Ну і знаєте, що відбувається? 2000 активістів на рік, це з іноземної преси, просто зникають. Тобто там це ціла війна. Так, щоб це було відновлено і за ці гроші щось було відновлено після військової дії, ну, от такого не пам'ятаю. Бо там. Тобто виходить, що ми знову перші у світі по цьому питанню, і нам прийдеться, по суті, бути першими і розробляти все це. Ну, тому що раніше, я думаю, питання, ну, ми згадаємо там Першу, Другу світову війну, не настільки гостро стояло питання екології, як в 21 столітті, в тому числі через зміни клімату, які зараз стали очевидною проблемою для всього світу, то це зараз стало питання на порядку денному, яке раніше просто, зважаючи на всі ті втрати жахливі в великих війнах, просто на нього ніхто не звертав уваги. Зараз про це вже говорять і розуміють цінність захисту довкілля, природоохорони і так далі, і так далі. Тому я сподіваюся, що це також буде внесено в пункт в наступні репарації. Слухай, ну ще одне питання, щоб уже, так сказати, екологічну тему добити, щоб далі вже на особисто тебе перейти, так би мовити. Ну, ти до війни, окрім того, що ти, я, до речі, забув сказати, що ти теж музикант, що дуже круто, тому бажаю продовження твоєї музичної кар'єри, я сподіваюся, коли в тебе буде на це можливість. Але, як активіст, наскільки я пам'ятаю, ти був одним з активістів руху проти використання хутра. От, відповідно, ну, тварин і так далі. Але от, це ще один аспект цього екоциду, це те, що, я так розумію, у нас величезна тепер буде проблема з купою тварин. Тому що купа того, що насправді у нас жило, тепер там жити не буде. Або його, або вони там, я не знаю, як птахи, які, напевно, від просто мені пояснювали від артснаряд, ну, від артвибуху просто глушать і вони вмирають. Ну і банально вони можуть просто кудись полетіти і ніколи не повернутися. А що з цим робити? Як нам відновлювати тварин? Ну, грубо кажучи, у нас так-то з тим були проблеми. От, що, от як? Вимагати в Росії, щоб вони нам привозили по парі якихось тварин розводити, чи як? От що з цим робить? Ну, не хвилюйтеся, зоологи знають, що з цим робити, як відновлювати популяції, аби була державна воля політична на це. Це не складно робити, відновлення популяції, але це займає часто десятки років. Наприклад, там в сусідньої Польщі відновлення популяції лося європейської, як і у нас в Україні в Червоній книзі, у них відновлення популяції зайняло 20 років. Це там повний мораторій на мисливство на цю тварину. Це дбали про те, щоб ареал був не розірваний, щоб самці і самки знаходили один одного. Тобто план і як це робити прекрасно відомий, аби було бажання. Щодо тварин, зараз наша громадська організація «Єдина планета», це ми все відсунули, всі наші активності, займаємося тільки одним – допомогою тваринам на фронті, на деокупованих територіях. Це просто сотні тисяч покинутих або безхатніх до того тварин. Насамперед це собаки, коти, яких або залишили господарі, коли втікали від росіян, або які в інший спосіб загубилися. Це сотні тисяч тварин, які часто вмирають від голоду і холоду, тому наша громадська організація вже
десятки тонн корму перевезла на фронт, годують. Я цим не займаюся. Часу займаються всі колеги. Так, вони відвозять по всій лінії фронту від Херсонщини до Харківщини, плюс забирають котів від хвороб, їх лікують наші ветеринари, і в Києві їх можна завжди забрати. Якщо ви хочете, ми шукаємо прилаштування, мої колеги. Так що отаку роботу зараз зоозахист і природоохорона займається. Також ми допомагаємо, дуже критична ситуація в Асканії Нові, тому що це не той корм, який є в кожному супермаркеті, знаєте, для собак і котів можна знайти. Там серйозні дикі тварини, яких треба годувати, тому ми знайшли спосіб доставляти туди їм допомогу. На жаль, держава зараз позбавлена такої можливості, тому що це окупована територія за нашими законами, там не можна просто комунікувати, але на щастя у нас є такий громадський сектор, який може, який не просто не обмежений законами, та може допомагати це навіть на окупованих територіях тваринам. Слухай, ну і ще одне дуже таке незручне запитання, але не можу тобі його не задати. У мене просто таке враження, що 24 лютого стало таким моментом, яке обнулило дуже багато чого в світі. В тому числі воно обнулило величезну кількість всяких різноманітних міжнародних організацій, які там на словах щось там дуже активнічали, щось там робили. Але коли справа дійшла до дійсно апокаліпсису, по суті, в центрі Європи, вони нічого не роблять. Тобто, наскільки, ну, я от чесно, мені, наприклад, цікаво, от я знаю, ти цим займаєшся, там ще хлопці займаються. Тобто, люди реально там, не знаю, герої, тобто, люди вивозять з передової, там, не знаю, там, історія, Віслюка вивозили, там, от без жартів, Віслюка знайшли, і так далі, собачку, котика, і так далі. А наскільки беруть участь в допомозі нам великі міжнародні всякі організації. От, наприклад, всякі там Грінпіси і подібні ребята, які вроді такі розкручені, але таке враження, що їх вистачає тільки піти банку супа вилити на картину десь в європейській галереї, а ні до чого серйозного вони не придатні. Чи я не правий? Ну, Богдане, дуже слушне запитання. Значить, великі от такі організації розкручені, які на слуху, просто всі показали з нашого досвіду свою неспроможність. А знаєш, хто перший допоміг? Це наші друзі поляки і прибалти. Хто б сумнівався? Так, от там невеличкі зоозахисні природоохоронні організації, вони самі мені писали вже 26 лютого, як вам допомогти, знаючи, що я голова екоорганізації. І я кажу, я пішов на фронт, але передав всі контакти. І вони вже з початку березня почали допомагати, передавати нам тонни корму, який ми доставляємо на фронт, про який я казав, допомагати на утримання. Ми відкрили великий центр для прилаштування безхатніх тварин, які з лінії фронту забрані. Це все в тому числі через допомогу наших от таких партнерів, які не розкручені так, як, знаєте, ПЕТА, чи Грінпіс, чи ООН, чи так далі, і так далі. А от просто наші друзі, дружні народи, які розуміли, що нам треба допомога, поляки і прибалти. І якраз у нас просто не вистачало совісті під час війни просити у людей донати на захист тварин. І тому ми зараз ефективно співпрацюємо з нашими от такими закордонними найближчими друзями, що допомагає взагалі, ну, уможливлює взагалі діяльність, тому що це величезний такий обсяг. І гроші, давайте чесно скажемо, і гроші. Бо корм коштує грошей, бензин коштує грошей. Звісно, це треба теж чесно говорити. А то іноді люди кажуть, святі волонтери привезли. А волонтери вони як взагалі? Ну, типу, вони теж кушають, сплять, їздять, у них є сім'ї. Їм треба заправити машину, машина ламається, треба, ну, і так далі, і тому подібне. Так, фінансова допомога взагалі просто уможливлює цю діяльність. Ми так трошки пробіглися по екологічних питаннях, але, ну, хочеться поговорити про особисті справи пана Павла, тому що насправді, окрім того, що він знаходить час воювати і записувати ще дуже всякі різні дуже цікаві відео в Тік-Току і не тільки, от у нього буквально зараз на днях має вийти його перша збірка, власне,
ну я не знаю, наскільки це можна назвати військовою поезією, це він сам, я думаю, пояснить, але це його реально перша збірка, яка буде називатися «Тільки не пиши мені про війну». Тому, напевно, військовою, мені так здається, напевно, не треба її називати, а от як треба, давайте ми дізнаємося пана Павла. Так це військова поезія чи ні? І розкажи, будь ласка, про цю збірку, що туди буде входити. Ну, якщо тобі раптом що захочеться для заманухи щось зачитати, це вже як захочеш, но розкажи, тому що це важливо насправді. Бо я вважаю, що коли військові починають писати, це якраз те, що буде формувати новий такий, знаєш, культурний шар український. І це супер важливо, тому дуже цікаво. Слухаю тебе уважно. Богдане, я пишу вірші з 10 років, то для мене це абсолютно нормальна практика, якби передавати свої почуття віршах. Єдине, що коли я просто потрапив на фронт, я зрозумів, що хтось має описати це із середини, тому що у нас багато чудових поетів пише про почуття людей, які зараз знаходяться в, не можна сказати, в безпечному, але в тилу, наскільки це можливо, і описують прекрасні ці почуття, прекрасні у нас поетеси, поетки. Але я думаю, що для нашого досвіду спільного і фіксації цього досвіду треба було це зафіксувати в поетичному слові. Тому я і тут продовжу просто писати, і людям це відгукнулось, тому що поезія, вона ж стала таким просто місточком між фронтом і тилом, яке дозволяє не просто дізнатися новини з фронту, де обстрілюють, де складний напрямок, а що почувають військові. І намагався це описати. В збірку війшло, ми вирішили 50 на 50 зробити військових і невійськових тем, якраз для того, щоб в тому числі не концентруватися на війні, а, знаєте, до війни, от щоб не звикнути до війни, а щоб пробуджувати в людині людське, навіть в таких звірячих обставинах, в яких ми знаходимося. А що таке звикнути? Тому... От вибач, що переб'ю, просто я, от мені прям дуже зацікавила твоя фраза. А що значить звикнути до війни? От поясни, будь ласка, це як? Як до неї можна звикнути? От ти, який там прямо там знаходишся, це, мені здається, питання от, дуже важливе, щоб ти пояснив. Ну, наприклад, якби мене зараз запитали, чи хочу я лишитись на фронті, чи повернутися в тил, я би сказав, я хочу лишитись на фронті. Серйозно? Тобто у нас... Так, так. От чому, поясни? От як це? Це ж поки... ризик. Це складно пояснити, але поки йде війна, я їх, знаєте, у кожного військового на рік є можливість відпустки 10 днів. Я поїхав в тил, зустрівся з донькою там. І повернувся раніше, ніж закінчилась моя відпустка, тому що мене тягнуло сюди. Мені складно це пояснити, це треба, знаєте, психологи, щоб пояснювали. Але звикаєш до цього братерства, яке тут знаходиться, яке тут відчуваєш. Звикаєш навіть до способу життя, який тут такий трохи 19 сторіччя. От. І... От звідки це звикання відбувається, я не розумію. Думаю, багато в чому це спричинено тим, що відбувається така певна соціальна смерть, є таке прямо поняття психології. Воно полягає в тому, що дуже багато зв'язків розірвано, які були у тебе в тилу. Багато друзів, знайомих показало себе не з тої сторони, яку ти на них очікував. Можливо, ну і так далі, і так далі. Роботи, люди лишаються, які сюди потрапили, вони вже не уявляють себе на попередній роботі. І от так відбувається потрохи звикання, ти розумієш, що тут тобі все зрозуміло, що ти робиш, що тебе тут прикриють, що ти прикриєш когось іншого, а коли ти повернешся, кому ти там будеш потрібний. От є такі відчуття, це ж не, я не скажу, що я заглиблений в ці відчуття, але у багатьох моїх побратимів таке відбувається, що ми тут служимо і нікуди ми звідси не підемо, як мінімум до перемоги. Тому є такий феномен, не знаю, звідки ноги ростуть, Богдане, може ти краще уявляєш. Ні, ну, друже, це ж не я зараз на фронті. Тобто, ну, ні, понятно, що цю штуку там ще Ремарк описував дуже багато, цю всі історії, це понятно. Наскільки я пам'ятаю, в тому поколінні це якраз тема дуже для глибокого дослідження була, оцього братерства. Ну, я думаю, ти пам'ятаєш книжку «Три товариші» і так далі. Там якраз всі ці історії дуже добре розбиралися зараз. Я читав Ремарка просто взахльоб, але ще в юності, там 15-16 років,
Я сюди приїхав, і у мене постійно флешбеки з Ремарка пішли. Він настільки чітко багато ситуацій і почуттів описав. І я тут навіть би не три товариші згадав, а на Західному фронті без змін. Ну, постійно у мене флешбеки з цієї книжки. Тут це ну, просто шедевр, тому що він пройшло 100 років з написання тієї книжки, а досі актуально дуже багато що. Ну, от тому я щиро хочу от завжди спілкуватися якомога просто взагалі з військовими спілкуватися, тому що мене дико бісить, коли у нас там в якомусь там телемарафоні про війну говорять будь-хто, окрім, власне, військових, які про неї мають говорити. Це перше. А друге, тому що я вважаю, що саме ви, ті, хто прийде з фронту, у вас немає ніяких інших обов'язків, окрім одного – писати, малювати, знімати кіно. Тому що те, що, ну, той доробок, який ви маєте, ну, мені здається, що європейській цивілізації не вистачає нових ремарків. А хто їм дасть цих ремарків, як не ми, як не ти, наприклад? Можливо, можливо. Я думаю, що я сам очікую на те, зараз час поезії, очевидно, тому що тільки поезія може блискавично реагувати на події, на почуття, але, ну, велика проза після кожних війн пишеться десь через 3-4-5 років після закінчення війни. Так що я думаю, нас чекає от така велика потужна проза після перемоги. Я думаю, що це найближче десятиліття, це буде десятиліття от таких письменницьких шедеврів, на які я також дуже очікую. А сам попробувати, ні? Не писати, окрім віршів. Радом прози, але не буду казати гоп. Ага, зрозумів. Добре, а тепер давай повернемося все-таки до твоєї збірки. Хотів би зрозуміти такий момент. Ну, тобто, розкажи ще, будь ласка, що в ній ще в ній є, тому що це важливо, які там вірші, про що може. Ну, коротше, щоб просто більше, давай прямо скажемо, промотувати цю збірку, щоб люди розуміли, що це таке і чому її варто і купити, і мати в своїй домашній колекції. Та що цікаво, одразу цікавий момент про збірку скажу, що який дуже багато що пояснює про українця, або скоріше говорить. Ми відкрили передзамовлення збірки за день до початку блекауту, коли почали вимикати світло, ну ясно, що інтернет пропадав, і вода, і так далі. І за буквально 12 днів українці поставили рекорд взагалі по замовленню збірки поезії в Україні. Ми віддали в наклад 15 тисяч екземплярів. Такого накладу ще не було в історії української поезії новітньої, ну, незалежності маю на увазі. І я думаю, що це багато що говорить про українців, що в дні блекауту вони купують поезію. В збірці є вірші військові, але і 50-50 представлені вірші і до військового часу. Я хотів би, щоб також відчули читачі оцю зміну. Це ж цікаво, як людина позбавляється якоїсь частини себе на війні. І от я думаю, що це в збірці можна буде прослідити, мирна людина і військовий, як змінюються ритми, як змінюються тональності, як змінюються образи. І я думаю, що ми вже будемо в січні готувати другий тираж, тому що вже багато бажаючих замовити її ще. А от скажи, будь ласка, таке питання. Твої побратими, от вони виявляють цікавість у твоїй творчості? От, ну, вони там чекають, вони читають, вони знають ці вірші, там, ти їм їх читав, не читав, вони хочуть цю книжку потримати в руках. Може, дике питання, але не міг його не задати, сорі, просто цікаво. Так, гарне питання. Ми взагалі, мабуть, найприємніший досвід автора, який у мене був, це ще на початку війни, коли ще мої вірші не були дуже популярні серед тилу. До мене підійшов один військовий, якого я не знав, і замість «Привіт» або «Бажаю здоров'я» він зачитав мені мій вірш. Це було надзвичайно приємно, і хлопці, дякую їм, виявляють цікавість. У мене ціла черга тим, кому я маю підписати книжку. Хоча я пообіцяв своїм побратимам, ну, найближчим, подарувати цю книжку. Вони все одно її замовили, тому що хочуть. Ну, щоб це була якби оплачена книжка, і я їм буду підписувати, коли прийдуть. Це дуже тішить, що хлопцям також відгукуються.
деякі в моєму підрозділі позамовляли по 3-4 книжки своїм родичам. Вони хочуть також, щоб вони її прочитали. Ось такий я тенденція. Ага, а потім, коротше, всі будуть жалітися, чому нема збірки. Ну, тому що, коротше, все відділення викупило весь тираж, да? Я так розумію. Чи вся бригада, рішення в комбригаді, наказ номер такий-то, всі купують книжку Вишибаби, по 3 примірника, да? Артилерія по 4, чому? А тому, от так, от і все, да? Я жартую, звичайно. Слухай, а таке питання, чи не влаштовуєш ти такі, ну, я не знаю, тут не втаємничений в твою діяльність в багатьох моментах. Ну, просто знаєш, от мої колеги-музиканти, які багато хто служить, і, ну, їм, скажімо так, їх постійно, ну, як би так правильно сказати, замовляють колеги, щоб ти поїхав там в сусідню частину, пограв і так далі, навіть на першій лінії, ну, на другій, звичайно, скоріше. Тебе не замовляють, так би мовити, в поетичні тури по військах? Тобто колеги там, щоб, а можна там приїде Вишибаба, вірші почитає, ми послухаємо, чи нема поки такої практики? Мене нещодавно викликав Генштаб з проханням проїхати, щойно Харківщина була звільнена, щоб проїхатися по хлопцям, які брали участь у звільненні Харківщини, по частинам почитати вірші. То це було от скільки, 1,5-2 місяці тому, то ми тиждень їхали по 5-6 виступів на день, але це було так систематично з відділу морально-психологічного забезпечення ЗСУ. От, там також є ті, хто читає мої вірші. От, і хлопці дуже дякували і дуже сварили за те, що я приїхав без книжки. Сподіваюсь, такого більше не буде. От, і сусідні в нас тут на напрямку стоять. Я, звісно, своїм хлопцям з бригади читаю, а також на сусідні, ну, на нашому напрямку стоять сусідні бригади. І також приїжджав, вже зустрівся з головою там МПЗ цих бригад. Вони також просять, щоб я до них приїхав, почитав там, де хлопці відпочивають. Оце на другій лінії ця ротація відбувається, щоб також їм почитав вірші. І ми домовились, що я вже прийду з книжкою, щоб мене більше не сварили за це. Слухай, ну от якщо пригадувати аудиторію до війни, там до широкомасштабного вторгнення, от яка твоя ідеальна аудиторія все-таки? Ну, ти зараз кажеш побратими, да, військові чи ні? Ну, це і побратими, звісно, люди в тилу замовляли та здебільшого з Києва, насправді, найбільше книжок. Київ, Львів, Івано-Франківськ, Польща. Але аудиторія, ну, це очевидно проукраїнська, це очевидно люди, які, ну, з українством у серці, які переживають там за нашу культуру, за наше слово. Не хочуть, щоб ця війна стала таким розривом в культурному сенсі. Те, що було у нас в кінці 20-х, початку 30-х минулого століття, коли ми втратили ціле покоління. От я думаю, люди переживають, щоб не було такого, щоб війна забрала забагато митців. От, тому, я думаю, підтримують в такий спосіб, замовляючи книжку. Круто. Добре, ну, не можу тебе не спитати ще одного моменту. Ти трошки назад повернувся. Ти сказав таку фразу, що, ну, от коли я тебе питав з приводу, ти ж сказав, щоб ти залишився на фронті, якби тобі зараз запропонували поїхати звідти чи ні. І от ти сказав таку штуку, що от люди, які от вже зараз поруч з тобою, ну і просто ти є поза твоїми враженнями, вони ніби уже не уявляють свого того життя, яке було до війни, тобто ким вони там були, і не уявляють свого повернення до цієї роботи. От я не можу тебе не спитати, ким ти себе уявляєш після закінчення війни, що ти плануєш робити, і, ну, скажімо, чи нема для тебе, чи не є це проблемою, знову ж таки, оце уявляти зараз? Ну, я плоть від плоті від цього покоління, тому я також собі трохи складно уявляю, що я повернуся, буду займатися тим самим. Я думаю, що те, що мені хотілося би точно і 100%, це почитати свої вірші не в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи в Тіктоці, а побачити очі людей, коли я їх читаю, то я би з радістю, якщо запросять, катнувся би Україною, почитав вірші. А також бачу свою таку тепер вже нову. От ти казав, що ми зобов'язані робити. По-перше, описувати, продовжити так писати. Так. А по-друге, я вже просто бачу зобов'язання своє як людина публічна, як публічний військовий. Потім якось в якийсь спосіб опікуватися питаннями ветеранів і їх інтеграції в суспільство. Я би хотів допомогти і собі, і своїм побратимам, посестрам повернутися до нормального життя, якщо
В який це буде спосіб, я, Богдане, чесно, не уявляю, але я маю на собі таку якусь відповідальність за це. Слухай, а таке питання, тобто з самого початку твого перебування в Збройних Силах України, ну, скажімо так, ніхто ніколи нічого не мав проти, що ти творча людина, тебе якось не, ну, тобто, знаєш, грубо, ну, давай я скажу прямо, я не буду називати прізвищ, ну, я знаю приклади, коли просто людей, ну, ти знаєш цю людину дуже добре, але я не буду прізвища називати, коли людей чуть ли не пінками виганяли з передку і казали: «Ти що тут сидиш, долбодятел? Ти же умний, ти же, блін, пишеш, іди пиши, хрена ти тут сидиш? Ну, от іди там окопи копай на второй лінії. Не сиди тут, ну ти цінний надто». Ну, я не буду прізвище називати, але я думаю, ти здогадуєшся, про кого йде мова. Ну, менше з тим. Чи не було отак з тобою, скажи, будь ласка? Були такі випадки, але де я і розмовляв з командиром своєї бригади про це, і у нас була така серйозна дискусія. Фантастичний був командир бригади, він зараз на лікуванні у нас новий. Також добре, але ці розмови були на початку, перші декілька місяців, і я йому доводив, що митці, чи ти якийсь митець, чи ти тракторист, чи ти таксист, чи ти айтішник, ми напали на всю Україну, і ми маємо бути в рівних умовах, привілеїв немає бути. Але я вам скажу чесно, що мене тут трохи бережуть, що Мене бісить, і мені не подобається, що трохи я не в однакових обставинах зі своїми побратимами, але нічого поки що не можу з цим поробити. Вибач, пане Павло, але вважаю, що твоє командування робить дуже правильно, сорі. Тому що, ну, як тобі пояснити, тобі ще дуже багато треба встигнути зробити в житті, розумієш? І твоє життя дуже, навіть твоє життя навіть важливіше за життя конкретного Павла Вишебаби. Це ще питання все те, що ти напишеш потім. Ти це розумієш, наскільки це важливо? Наскільки у нас, от, знову ж таки, так, розстрійне відродження і так далі, скільки людей не реалізувалося. Тому, от я ж кажу, такі, як ти, мають реалізовуватись обов'язково. Це головне. Інакше на чому будувати всю історію далі? Мені нещодавно сказав подібне з генерального штабу колега по морально-психологічному забезпеченню. Каже, що: «Павле, ну ти забудь про себе як про людину. Є важливіший, є Павло, певний символ, і ти маєш працювати на державу». Якщо я можу в такий спосіб працювати на державу, то намагаюся віддаватися цьому процесу. От бачиш, який у нас розумний генштаб, як ми генштаб попіарили. Так, ти мене дивував, а про військовим діям, які я не можу поки казати, можливо, в наступних там прозових творах я опишу, але в військовій справі наш генштаб надзвичайно розумний, хитрий по військовому доброму плані. Так що я, як не військова людина, спостерігаю за цим з великим задоволенням. Ну, до цього не військова людина, я маю на увазі. Я вдаю, що це просто шахова партія, яку прекрасно розігрує генеральний штаб, хоча і в дуже, ну, відверто, в несиметричному конфлікті. Ну, 100%. До речі, от хотів спитати твої враження, якщо ми вже так якось так плавненько до війни повернулись, то от, скажімо так, ти, ну, з перших днів на війні ти бачив, як воюють наші хлопці, як воює Русня. Відповідно, от в чому, якщо вони є сильні сторони росіян зараз? От ти бачиш їх сильну сторону, те, що є проблемою для нас? А то ми завжди: «Та, вони тупі, такі-такі». Да, вони такі, але тим не менше, щось же ж є чи ні? І от що це, якщо ти це бачиш? Це очевидно, мені здається, у них дуже багато важкого озброєння, великокаліберної зброї, дуже багато снарядів до неї, просто якась нескінченна, блін, кількість. Просто, ну, нон-стопом, 9 місяців ми тут, і вихідного ще не було. Тобто, якщо ми намагаємось, та просто як розумні люди, не те, що, а просто як розумні люди економити, то вони просто засівають таке відчуття, що там якийсь рохи забіляє тих снарядів. І це, звісно, ну, дещо стримує наші дії відверто, тому що оце їхня сильна сторона. Дуже багато великокаліберного озброєння. Так, отут, я думаю, головний момент нашої несиметричності. Щодо особового складу, то там є підрозділи досить підготовлені,
Є дуже вправні танкісти, ну відверто. Але в цілому особистий склад, саме піхотинський, у нас на голову вище. Ми, як знаєте, 20-21 сторіччя б'ється. Це якщо я піхоту беру, у нас піхотинська бригада. І у нас все, купа цих супергеройських штучок, у яких їх бракує, там тепловізори, пристрої нічного бачення, коліматори, всі ці зручні плитоноски, РПСки і так далі, і так далі. Купа дронів, так, всього чого, що у них бракує. Ну, у нас це дуже класно підтримують волонтери. І я, чесно кажучи, просто навіть не те, що боюсь, я не хочу уявляти нашу армію без волонтерів. Просто не хочу. Це настільки класний механізм, який працює злагоджено, і цього краще не чіпати. От воно працює і працює. Є Збройні Сили України, які нас забезпечують зброєю, є волонтери, які нас забезпечують супергеройськими штуками. От. І це класно працює. Я тут не хочу нікого критикувати. От так наша країна влаштована. Все якось по-особливому. От. І це працює. Добре, ну і не можу тебе не спитати про твій перший бій, який він був, чи ти його запам'ятав, які враження. Це я так тебе підштовхую до того, що пора про книжку думати. Ну от, власне, згадуй. Та ні, я, мабуть, не буду про це розповідати, такі речі. Так, так, так. У мене є певні табу, те, що я даю інтерв'ю, у мене є певні табу від командування, так що... Враження від першого бою? Я ж не кажу тобі розказувати позиції, де це було, я кажу твої враження тільки виключно, емоційні. Я не пропоную тобі обставини розказувати, я маю на увазі. Тільки, от, що ти відчував, як це було, там, оце от маю на увазі. Ну, це досі залишається одним з найвражаючих моментів мого життя, або з найтрагічніших, це загибель побратима просто в перші секунди і поруч. Я на той момент ще його не знав, ми навіть не встигли роззнайомитись. Що цікаво, ця загибель Михайла. Я встав того ранку дуже рано, і було таке кепське перечуття, ну просто максимально кепське. І я того ранку написав вірша «Фантомні болі», його досить люблять військові. І якесь це перечуття, на жаль, мене не підвело. Ну, не буду сказати, в яких обставинах, але це неможливо описати, коли... Ти їдеш на фронт, і ти розумієш, що будуть втрати. Ти це розумом прекрасно розумієш. Але підготувати до цього нервову систему і відповісти собі на питання, чому ти живеш далі, а він загинув от тут поруч з тобою, тому що уламки прилетіли рандомно в нього, а не в мене. На ці питання дуже складно відповідати і спілкуватися потім з родинами, яким ти також не можеш на ці питання відповісти. Бо враження дуже, які я сам собі ще до кінця не можу пояснити і відповісти на всі ці питання. Слухай, ти сказав про перечуття. Ти віриш в цю історію, що, я знаю, що дуже багато людей на фронті стають або віруючими, або, ну там два варіанти, або такі, знаєш, віруючі і віруючі в прикмети, або навпаки, люди просто перетворюються в тих, хто кажуть, що це все хрінь собача. Що, типу, все вирішує або випадок і твоє вміння. Ну, я таких теж дуже багато знаю. Вони кажуть, оде всі ті ваші перечуття, засуньте собі, пожалуйста, знаєте куди. Мені не треба цю всю хрінь вливати в уха. От ти хто з тих? Ти перший чи другий? І чи ти дійсно віриш в це перечуття? Як це працює? От мені дуже цікаво зрозуміти. Я ближче до другого, але одразу кажу, що дуже. Хоча я і казав про перечуття. Але в цілому, як ми з хлопцями також це обговорювали, от у нас сьогодні було гарне перечуття, і ми повернулися живими, здоровими. Але тут є оце помилка вижившого, тому що коли це перечуття не справдиться, ніхто не буде про це знати. Тому ми здебільшого, звісно, так трошки іронічно до цього ставимось, до всіх цих перечуттів. Просто хочеться це налаштувати на гарний робочий лад, і тобі здається, що ти, значить, у тебе гарне перечуття, що сьогодні всі повернуться живими. Але в цілому... Я помітив, що люди, які є глибоко віруючими, вони більш тут, до яких я себе не відношу точно, вони тут є досить стресостійкими, є такою опорою прямо і спокою для побратимів,
Це неможливо не помітити, і ми можемо вірити в Бога чи не вірити в Бога, але що віра в Бога зміцнює наш дух, от для мене це очевидно. Ну і останнє питання, яке я тобі не можу не здати, яке твоє, в принципі, передчуття з приводу всієї нашої війни, як вона закінчиться і що з тим усім буде? Ну, у нас найкращий прогнозист Буданов, я йому найбільше довіряю, що в 2023 ми будемо в Криму. Ну, от нехай цей прогноз справдиться, але моє особисте бачення, як це, як тяжко дається кожен кілометр території, я думаю, що не раніше осені 23-го року, що це не може просто закінчитися швидше, на мій погляд. Якщо, звісно, не буде відведення військ з боку Росії під нашим натиском. Але якщо це буде відбуватися в такому ж темпі, як зараз, то нам треба готуватися до такої тяглої, тягучої боротьби щонайменше ще рік. Щонайменше. Ну, певно, що так, скоріш за все. Ну що, я можу тільки побажати тобі, по-перше, бережи себе. Успіхам тобі, успіхів, звичайно, в першу чергу бойових, щоб твої побратими були живі-здорові, щоб завжди поверталися тільки з перемогою зі своїх бойових і будь-яких виходів. Ну, а тобі я просто побажаю наснаги. Пиши, друже, тому що насправді дуже важливо, щоб ви породили покоління нової української літератури, яка стане, знаєш, новими класиками. Я вже не знаю, де їх ці класики брати, як не з таких, як ви. Тому побажаю тобі, щоб ти став класиком, і потім років через там 70 сидів старим, і тобі приносили квіточки, і казали: «Дєдушка, спасіба, ми стоїмо на твоїх плечах». Десь так. Дякую тобі дуже. Дякую, Богдане, за перебільшення і за ефір. Да, щиро дякую. Це був Павло Вишебаба, військовослужбовець 68-ї бригади, окремої єгерської бригади. Ну і, звичайно, екоактивіст, музикант і поет. А вам дуже дякую за те, що дивилися, слухали. Побачимось, почуємось.